Сьогодні WinCup – це серія турнірів з настільного тенісу в унікальному форматі. В рамках змагань учасники грають між собою за круговою системою. Відтак турніри проходять максимально динамічно для гравців та цікаво для вболівальників. Гравці в турнірах WinCup розбиті на 6 дивізіонів, згідно з стартовим рейтингом, отриманим у відбіркових тестових матчах. У дивізіонах змагаються спортсмени однакового рівня майстерності. Рейтинг спортсмена розраховується за спеціальною формулою. Безпосередньо залежить від кількості перемог та поразок та оновлюється після кожного турніру. Якщо після закінчення змагань рейтинг спортсмена буде відповідати сильнішому або слабшому дивізіону, він буде автоматично переведений до нього. У турнірах WinCup діє система ранжування, в рамках якої один проти одного змагаються спортсмени однакового рівня майстерності. Система передбачає 6 дивізіонів, у кожному з яких спортсмени ранжуються за системою очок, яка називається рейтинг WinCup. Починаючи з вересня, головний турнір року Суперкубок WinCup розділений на 4 сезони, кожен із яких складається з 3 місяців. В рамках кожного сезону будуть проводитися відбіркові матчі. Упродовж сезону спортсмени змагатимуться один з одним. Четверо найкращих спортсменів у кожному дивізіоні, які набрали найбільшу кількість очок за підсумками 3 місяців, пройдуть у фінал сезону. Щодо рейтингу у таблиці лідерів. Щомісяця ми нагороджуємо найкращого гравця у кожному дивізіоні та на кожній локації нашого турніру. Найкращий гравець місяця – це гравець, який набрав найбільшу кількість очок у своєму дивізіоні. Крім цього, у рамках сезону ми проводимо ще один турнір – фінал «Вісімки», де зустрічаються кращі гравці за рейтингом WinCup, які грають по круговій системі на 2 ігрових столах. Тож дякуємо, що ви з нами. Залишайтеся з WinCup, адже гра розпочинається прямо зараз!